дев'ятий повний митець з Катериною Заводовською. Зараз я її запрошу. Як твій настрій? Ой, у мене стільки справ зараз, що мені навіть нема коли думати про настрій, але наче все добре. Це ти зараз в підготовці до виставки, правильно? Да, так, все вірно. Розкажи зараз одразу про неї, щоб ми почули. Виставка називається Go Lost. Відкриття буде в цю суботу в Aware Zone Hub в Києві за адресою Дегтярна 6. Саме там я і познайомилася з твоїми роботами. Ми там були на спільному проєкті, який організувала Марія Шкурко, «Голоси митці під час війни». Я пам'ятаю всі роботи твої, які там були виставлені. І «Серце з крилами», там, і «Україна з волошками», і «Балерина». Коротше, я дуже приємно з тобою отак от познайомитися. Так. І спробуємо зараз познайомити наших слухачів з тобою. Да, розкажи, будь ласка, да, про себе трошки, як ти стала художником? Ну, стала, напевно, все життя ставала потрохи художником. Я навчалася в художній школі з 8 років, мене, ну, одна з наймолодших, я, напевно, була в групі. І поступово вступила потім до педуніверситету на факультет худграф, тому я, можна сказати, професійно цим займаюся. Це в Києві ти навчалася, так? В Кривому Розі. В Кривому Розі. Ти сама з Кривого Розі. Так. І як же шлях потім в тебе складався після інституту? Після інституту я трішки відійшла саме від живопису, графіки, але зайнялася дизайном, зайнялася флористикою. У нас була, так, у нас була компанія по івентам, на весіллях оформлювали, тому займалася, скажімо так, завжди в мене була якась творча професія. Ух ти, то ось виходить, що ось як в тебе квіти вплітаються із флористики також. Ви пам'ятаю роботу з Україною, там фіалки, просто неймовірно. І а як от потім ти повернулася до живопису? Який це був момент? Ну, як ти це відчула? Ну, я в принципі не покидала мистецтво. Просто не займалася цим професійно, воно не було моїм джерелом доходу, але малювала я постійно. То в мене були графічні портрети, я цим дуже-дуже сильно захоплювалася. Якийсь час, майже не щодня, малювала якихось героїв, персонажів з фільмів. Це просто була моя така пристрасть велика. А от з повномасштабним вже все більше і більше в мене почалось живопису. Чомусь це стало як майже життєво необхідно. А як, розкажи, будь ласка, як взагалі ти як художник прожила, ну, певно, 24 лютого, як взагалі це все було у тебе і як це вплинуло на творчість конкретно? 24-го я ще вийшла на роботу, нам повідомили, що так, в нас просто тут, ми прокинулися з вибухами, але як відповідальні всі робітники, ми зайшли на роботу, обговорили все, і кілька тижнів, мабуть, вся робота була віддалена. Ну, поки віддалена робота, поки біля мене були близькі, вдома купа людей, для мене це дуже складно, тому що я дуже інтровертна така людина. І я просто замикалася у себе в кімнаті і починала малювати, це було як заспокійливе моє таке. Арт-терапія твоя, мабуть. Так. І це так ти прийшла? Ну, це вже був живопис, чи це була графіка? Це був живопис, це була моя перша ось ця робота «Розквітнемо», там де мапа України з квітів, це була так, перша робота з повномасштабним.
перших Слухай, днів буквально війни. мене ти говориш, і в мене аж мурашки по шкірі. Можливо, вона зараз в тебе є десь поряд, чи вона зараз уже на виставці? Ні, я буду відправляти всі роботи завтра, тому зараз, в принципі, можу її показати. Кажу, що сказати, щоб люди були в контексті, не знаю, хто не бачить. Може її видно ось. Видно, трошечки вище, якщо можеш підняти, трошечки. О, дивіться, так, це мапа України, ну зараз воно дзеркалить, бо селфі, але ось такий був посил, дякую, Катя, можеш, в принципі, опускати, ось такий був посил в перші тижні, такий посил, що ми піднімемося, Україна розквітне. Ну, бачите, яка потужна робота у художників на чуттєвому та ментальному плані, да? Ну, неймовірно, дивовижно. А що було далі? Як ти далі з живописом працювала в ці роки? Далі були багато тривог, були укриття, і поверталася і до портретів, і малювала Арестовича в укритті. Навіть так? Так, було і таке. Ну, Арестович також був нашим заспокійливим. Так. Потім, вже коли більш входили, да, в нові реалії, то вже була можливість у мене писати роботи, і якось особливо на рік була написана робота «Незламна», це ось та балерина, і я її написала десь за тиждень. Тому що, ну, як завжди, я просто відчула потребу і побачила цю роботу, побачила її просто як перед очима вона в мене стала, і я відчула, що маю її. Так, в мене щось пропало зв'язок. Що маю її написати. Після цієї роботи вже якось стало більше попадатися на очі. Можливо, я тільки з цим почала звертати увагу на те, що в мене дуже багато реклами, де можна виставити свої роботи, пішли якісь запрошення. Ну, так поступово ми дійшли до вашого знайомства. Я хочу зараз всіх заохотити подивитися на цю роботу у Каті на сторінці, і вона в тебе там є виставлена, так? У мене є і сама робота, і є шлях, як я її робила. Там є такий, да, є відео, як вона була створена. Тому що я коли її побачила, ну вона дійсно вражає. Ну, по-перше, велика, вона десь метрова, так? Вона як там, на 80 на метр 10. Ось. І сам її сенс, от коли стоїш перед нею, вона, ну, вона дуже вирізняється. Взагалі твої картини і роботи вирізнялися в нашій виставці. Видно було, що це один художник, і в нього якби потужний посил є. Ну, коротше, класно. Я, якщо чесно, навіть боялася тобі писати з цього приводу, щоб тебе запросити. Тут вже ти показала, що в тебе виставка. Я думаю, ну все, ну треба набратися сміливості. Якраз під цю виставку, може, ти погодишся. От, то я дуже всіх запрошую і на виставку подивитися вживу, бо воно... Так, обов'язково приходьте, буде багато робіт, будуть ще нові роботи, тому я буду рада бачити всіх-всіх. А скажи, будь ласка, як ти саме до виставки дозріла? Ну, дозрівала довго. Одного року навіть ми з подружкою гуляли, в мене подружка в Києві, я тут в Кривому Розі, я приїхала до неї в гості, ми гуляли по Києву, і був, я не пам'ятаю, що точно це було, якась лавка бажань, і ми загадали бажання, що в мене має бути моя персональна виставка в Києві. Це було, мабуть, ну, кілька років тому точно. І якось з кожним роком, з кожним місяцем все більше людей запитують і цікавляться, коли вже в тебе буде твоя, в тебе стільки робот, ми постійно слідкуємо, тому 20-го в мене день народження, і я вирішила, що, мабуть, це знак. Боже, то ти прям від енергії дня народження це робиш, ну це взагалі незвичайно.
І ще й простір такий чудовий. А ти була минулого разу, А, коли у нас там була виставка? ні, на жаль, мені не вдалося туди потрапити на відкриття, але простір я, звичайно, я туди навідалася для того, щоб подивитися, що де як розміщувати. Тому так, місце взагалі чудове. Місце прекрасне, це Воздвиженка, це прям центр Воздвиженки, там є де погуляти. І взагалі центр Києва, взагалі там же ж ці Так. схили у нас, Чекавиця, Хоревиця, Замкова гора, прям центр такий історичний, звідки починався Київ, поряд Андріївська церква, куди Андрій Первозваний за історію приніс свій хрест, ну хрест ніс з голови поставив. Тобто місце таке потужне, я б сказала, дуже класно. І я бажаю, щоб в тебе ця виставка, ну бажаю тобі класно прожити, хай туди приходять люди. Дякую. Одразу пишу, що всі, хто будуть йти з Києва чи не з Києва, там такі ще сходи, по сходам треба піднятися, і там навіть одна площадка, що ти на другому поверсі стоїш і дивишся на всю Воздвиженку, вона навіть варта того, тому що це не те, що ти можеш просто так зробити сам. Тому... Так, я, на жаль, не потрапила тоді на відкриття, але побачивши фотографії, дуже пошкодувала, тому що вид взагалі нереальний. Добре, Катю, а скажи, будь ласка, чи взагалі був в тебе якийсь досвід там резиденції, грантів, от щось в такому напрямку? Чи ти подаєшся зараз? Ні, я, на жаль, ще в мене не досвіду не було, ні якось я навіть не думала про це. Багато роботи і дуже складно поєднувати свою власну творчість з основним місцем роботи, особливо взимку, в зимові свята, це все дуже дуже складно. Я Це ти маєш на увазі? Пропадала. Насправді в підготовці до цієї виставки в мене виникло багато перешкод і дуже велика нестача по часові, тому що Кривий Ріг, Київ і всі роботи, і це все це я організовую сама майже, тому складно. Тобто ти продовжуєш працювати як дизайнер, так? Так, Я правильно так. розумію? І як художник паралельно ще й пишеш роботи. Ну, не дарма. В Марії був Іван, який це все теж допомагав, це все збирати. Я досі думаю, як вона зібрала ті 70 чи 80 робіт, ще й зробила каталог по нашій виставці. Це було дуже багато роботи. Я пам'ятаю, як вона це все. Я пам'ятаю, на місці там Іван допомагав, якісь підрамники добивав. Ну, тобто це була така, вона Марія цілий взагалі тиждень героїня. героїня, вона цілий тиждень тільки, мені здається, там провела, щоб це все організувати. Так, бачиш, що ні, людині складно. Тобто, давай ще повтори, будь ласка, ще раз, як ти плануєш роботи перевозити? Новою поштою чи автівкою, чи як? Більшу частину я відправлю новою поштою. Сьогодні буду йти туди дізнаватися, як зробити так, щоб їх адресна доставка співпала з тим, щоб я там була вже на місці. Тобто я звідси відправляю, їду туди поїздом, там їх маю отримати, ці всі роботи. Ну, І це дуже розумно, тому що я уявляю собі об'єми цього всього. так, буде більше 20 робіт, і вони більша частина їх габаритні досить, тому я зрозуміла, що сама я не впораюся, лише доставкою. Лише доставкою. Я тут трошки вставлю своє. У мене був досвід, я взимку робила в книгарні «Сяйво» виставку. І в мене було таке, що мої роботи були після того, як я їх з резиденції привезла, вони були без підрамників. Мені треба було їх натягнути на підрамники, але я цього на такі формати ніколи не робила. І я домовилася, тут є харківський Олександр, один із Харкова, який мені завжди полотна робить. Він в інстаграмі там феномен арт-шоп, і я до нього звернулася, кажу, чи можете ви мені, якщо вам полотна відправлю, натягнути, відправити якраз до виставки. І в мене був такий досвід, що я відправляла, він мені натягнув, все вийшло класно, і теж нова пошта, тут прям дякую їй, все чітко, все можна. Я дуже хвилююся через роботи, хвилююся, щоб ніде вони не загубилися, і єдині сподівання в мене на нову пошту. Ні, я думаю, нічого не загубиться, головне гарненько все запакувати. Нова пошта така, вона
хороша в цьому плані, перевірена, так що хай все буде добре, щоб ти приїхала, розпакувала, повісила та й згодом, скажімо. Дякую. Добре, а скажи, будь ласка, які в тебе взагалі от після цієї виставки плани на цей рік, от, як митця? Амбіції, бажання? Хочеться більше робіт. Я зараз розробляю таку серію робіт, яка називається «Код нації», використовуючи наші шифровані орнаменти, і хочу внедрити їх в живопис. Так, це можна бачити у мене вже на сторінці. Є там кілька робіт, і одна з них, до речі, буде розіграна на виставці. Виставка відкриття буде благодійним у нас, буде розіграна одна робота, і всі кошти підуть на збір на дрон для 205-го батальйону аеророзвідки. Ну, це такий перше, що я планую, це я планую саме цю серію робіт. А потім вже будемо бачити. Клас. Мені подобається, коли у митця є якісь мрії, плани, саме творчі плани, бо вони все-таки вони нас рухають, вони нас розширюють, якісь наші нові сходинки. А матеріал, який ти використовуєш, чим саме ти пишеш? Олія. Більш частиною олія. А де ти пишеш? Вдома? Вдома. Все пишу вдома, поряд моя помічниця зараз спить, моя киця. Вона мене все критикує, все дивиться. А як вона не влазить фарби, там не заважає? Фарби був у нас досвід, коли вона пройшлась по палітрі, але я думаю, що аромат олії і льняного масла їй не дуже подобається. А скажи. А ти прям можеш писати олію в кімнаті, де ти прям спиш, працюєш, да? Тобто тобі нормально? Ні, в мене окрема є кімната, де я працюю, окрема кімната, де я сплю, тому що все ж таки випаровування, вони присутні. Так, я того і цікаво. А в тебе там як творчий куточок, такий прям, от просто творчий куточок, да? Мольберт, тобто, да, то все. Мольберт, полиця, на яку можна ставити роботу, тому що не всі роботи поміщуються в мольберт. Ой, так завжди цікаво, як у художників що працює, і мені особливо цікаво, як у тих, хто вдома, тому що в мене вдома нема де це робити, в результаті в мене майстерня для цього. Цікаво, як люди вдома це все організовують простір. Я думала колись про майстерню, але для цього це круто, тому що ти налаштовуєшся, одразу ти тільки туди заходиш, ти налаштовуєшся, але коли кожного дня майже працюєш, то єдиний час, який залишається для творчості, це вечір. Тому я приходжу, вечеряю, потім вже сідаю за свій живопис чи за графіку, вмикаю обов'язково якийсь серіальчик для фону і працюю. Класно, це теж своє налаштування. Ну, насправді мені здається, це і є складно, коли в тебе робота 5-2, да, така для митця. Тобто я взагалі в захваті від того, що ти знаходила час ще на те, щоб так дисципліновано писати, щоб в тебе було зараз роботи для виставки, маючи роботу, наприклад, з 9 чи з 8 до вечора. Все-таки це не фріланс, який дозволяє, там, як мені, бо я зараз фріланс працюю. Я в майстерні, дякуючи тому, що в мене фріланс, коли там я півроку працювала в опері, то я не могла, не було цього якби часу, як ти кажеш, можливості в часі. Не дивлячись на те, що я не щодня їздила в офіс. Тому це прям. Супер приклад, я не знаю, всі, хто дивляться, беріть приклад з Катерини, якщо ви там не знаходите час на малювання, то... Я думаю, що всі, хто зі мною навчався, хто взагалі навчався на художників, вони розуміють, що ніч для чого нам дана, для живопису. Тому що... Так, коли навчаєшся по 6 пар на день, і потім ще приходиш, тобі потрібно робити домашні завдання, а так як я ще навчалася в педі, то в нас ще була і така сторона педагогічне навчання, тому спати, відпочивати,
по 3-4 години на добу, це, в принципі, нормально. Точно, я пам'ятаю, був такий мем, ми всі його один одному одногрупникам пересилали, де на паркані написано «Художники можуть всю ніч». Так. Це точно. Так. Чудово. А скажи, будь ласка, про митців, які тебе надихають? От. Надихають. Українські, не українські, світові. Світові, ну, я взагалі завжди була закохана в Чорнера, в Мане, це просто така моя велика пристрасть, я дивлюсь на їхні роботи, і це завжди захоплення. Із сучасних українців, українських митців, дуже мені подобається Марія Усенко. Мені подобаються всі художники, які приймали участь у нашому проєкті, тому що це була ціла спільнота, і було цікаво спостерігати і дивитися на роботи. В виставці, в якій ти приймаєш участь, завжди цікаво і надихає. Ти можеш щось десь порівнювати, десь щось взяти для себе нове. Тому, в принципі, кожен художник може надихнути, кожна робота може надихнути. Я насправді теж захоплююся тим, що яка в нас вийшла така компанія, чи я навіть не знаю, як сказати, ну, така групова виставка. І передивлюючись роботи, реально надихаєшся і хочеться з кожним там познайомитися при можливості. Я рада, що є така взагалі можливість, що у нас є там список, є телеграм-чат. І я сподіваюся, що в нас ще будуть такі якісь спільні проекти, бо Марія постійно про це думає, вона вичікує час, який буде підходящий. Зараз це таки зима, ну, є певні складності, але зробимо щось ще, я думаю. Я дуже сподіваюсь, дуже чекаю цього також. Давай тоді трошки підсумуємо. Якщо так тебе зараз послухати, то все-таки якимсь переламним моментом, зламним моментом було той момент, була війна, коли ти написала оцю роботу з квітнями, так? Тому що після неї в тебе пішли прям такі, ну, сенсовні на цю тему, великі об'ємні роботи, і це ти ці 2 роки прям так плідно працюєш. І, так, і дуже, дуже шкода, що майже кожного дня нам дають привід і дають якісь теми для написання. Вони завжди, ці роботи пишуться зі сльозами. Хочеться більше, я більше люблю писати про надію, про тепло, про світлі якісь сподівання. І хочеться якось всі ці емоції виливати в більший позитив і дарувати позитив людям. Але, на жаль, привід для цього страшний. Це вірно. Але твої роботи в цей страшний привід, вони й дають надію. Тобто в тебе це виходить. В тебе такі роботи, що ти пишеш через біль, але з надією. І так. Це круто. Бачиш, я повторю, що я вважаю, що митець, коли працює з таким от переплюсуванням якоїсь важкої емоції, да, там, в щоку, в пісню, композицію, в танець, в полотно, в картину, він вже змінює настрій, реальність. Потім люди це бачать, у них на цей рахунок думки виникають. Коли я твої роботи дуже пам'ятаю, я прийду до тебе на виставку. Я не знаю, чи я прийду саме на відкриття, я буду старатися, але я точно не зайду, бо мені от такий цікавий контакт, сенс, який ти передаєш. Тому твори, будь ласка. Чекатимемо і виставки, чекатиму твоєї наступної цей рік. От цікаво, як ти його проживеш в творінні. Дуже дякую. Дякую за ефір і дякую за те, що ти робиш це, що висвітлюєш теми, знайомиш публіку з митцями. Це дуже важливо. Дякую. Мені самі дуже приємно знайомитися, тому що у кожного митця свої якісь ніби процеси подолання якихось кризових моментів. І от мені от цікаво, як у іншого, да? І щоб люди слухали досвід, щоб знали, що вони нормальні, що у того так, у цього так, а десь можна запозичити просто схему справляння з якоюсь ситуацією.
А ще скажи, будь ласка, що би ти побажала нашим митцям, які нас дивляться, можливо, початківцям або тим, хто вже давно пише, що би ти побажала? Творити і не зупинятися, і шукати натхнення в усьому, і кожну емоцію переживати в собі, не обов'язково її стримувати. Можна все виливати на полотно, воно все стерпить, і з цього обов'язково вийде щось гарне. О, всі чули. Дякую. Дуже, дуже тепле, чудове побажання. Я тобі дуже дякую за ефір. Можливо, ти хочеш щось іще сказати або про ще якусь роботу розказати, будь ласка, бо ми так швидко справились, я навіть не очікувала. Робіт взагалі багато. Єдине, що може показати, яку ми будемо розігрувати роботу, і можу запросити всіх, приходьте, обов'язково розігруємо ми ось цю роботу, ось вона. Боже, як гарно! Боже! Вона була написана на День Незалежності, називається «Воля», там зашифровано, в знакові зашифровано слово «Воля». Ми будемо її розігрувати на відкритті, тому всі бажаючі приходьте, беріть участь, і я буду бачити, просто буду бачити всіх, рада дуже. Дякую тобі, Катя. Я ще хотіла поточнити. Я правильно розумію, що цей Everzone Hub, він з радістю та легкістю пішов на переговори, так? Так. З ними дуже приємно працювати, не обов'язково навіть туди приїздити, все віддалено можна домовитися, і адміністратор Едуард, він відповідає на всі запитання. І навіть якщо в них там зміняться якісь плани, вони попереджають і всі завжди йдуть на зустріч, скажімо так. Так, я особисто також знаю Едуарда, і як я розумію, сама участь вона безкоштовна, так? Так. Чудово. Роботи всі розміщуються, простір надає місця для розміщення безкоштовно. Ну, це просто прекрасно, бо якраз Так. для тих, хто нас дивиться, то знаєте про те, що цей простір він пускає художників з радістю, і він дійсно класний цей. Так. Що ж, сподіваюся, що побачимося скоро з вами на виставці у Катерини Заботовської. Я теж очікую з радістю і нетерпінням на нашу зустріч. І дякую тобі за ефір. Було дуже тепло і радісно з тобою так доторкнутися. Дякую, мені також. На все добре, до побачення. Все добре. Всім гарного дня.